Жителька Ужгорода Ганна Мельник про тимчасове припинення роботи громадського транспорту каже так. Кожен знає, що карантин, але люди ж ходять і на роботу. Та все рівно, хоча б знають, коли йдуть люди на роботу і коли вертаються, щоб маршрутки ходили. От я сьогодні, наприклад, бачила, що йшла людина, двадцятка прийшла, великий автобус, да? Можна. Він не взяв лише 10 чоловік, хоча міг взяти 20. Я розумію, ця маленька маршрутка, 10 чоловік, але на великий можна було взяти. Михайло Рега працює водієм 12-ї маршрутки. Розповідає, до четверга в одному автобусі могли перевозити до 10 людей. Це не виход з положення возити по 10 чоловік. Взагалі немає на заправку. На заправку немає грошей. 10 чоловік в машину, да, вони прийняли. З них половина пільгових. От я поїду туди-назад, я привезу 20-30 гривень, а заправка 500. З 20 березня не їздитимуть ні комунальні електрони, ні автобуси приватних перевізників, розповів міський голова Ужгорода Богдан Андріїв. Перевізники з розумінням віднеслися, тому що ми провели моніторинг останні дні. Ну, в рази впала кількість громадян, які користуються громадським транспортом. Вони практично їздять порожні, ну, десь в ранішній і вечірній час. Враховуючи, що ну, крім аптек, крім магазинів, де торгують продуктами харчування, більше нічого не працює, відпала і потреба фактично пересуватися по місту. За словами Богдана Андрієва, впродовж карантину в громадському транспорті до місць роботи будуть довозити лише медиків. Марія Лукей, Остап Попович. Новини на Суспільному.